погожий, синє небо і мороз. Усе як треба. Це зима. Сніжок біліє, сонце світить та не гріє. Вкрилась льодом став і річка, і попискує синичка. Їсти хочеться і пити, бо зимою важко жити. Холоднеча допікає, а мороз за ніс щипає. Зараз справжня зима зі справжнім снігом і зі справжніми снігопадами. Є час зробити сніжного ангела, поскріпити снігом. Насправді зараз зима, але ми знаємо, де заховалося зараз літо. А літо заховалося тут, у джунглях. Серед холодної зими телевітамінки відшукали куточок тропічного літа. Джунглі такі далекі та екзотичні, там, де буяють зарослі тропічні, пітони та жаби, гігантські комахи, павуки, птахоїди та ще черепахи, а ще папуги там і дивні птахи, хамелеони, ігуани, мадагаскарські таргани, крокодили та шиншили. Хто їх побачить, той не забуде. І з природою ввічливіші будуть тоді люди. Більше 100 різних видів тварин, навіть жаби-аги та скорпіони. Що це? Зоопарк? Зоокуток? Це найбільша в Україні пересувна зоологічна виставка екзотичних тварин. Така колекція тваринного світу мандрує Україною з 1998 року. А почалось усе з маленького милого тигрового пітончика. Ящерки, таргани, павуки. Коли квартира зоолога Андрія Маробко з міста Запоріжжя стала подібна на тропіки, а тваринки все прибували і прибували, народилась ідея пересувної виставки екзотичних тварин. Відтоді багато дітей та дорослих змогли побачити цих екзотичних землян. Так, землян. Адже усіх, хто живе на планеті Земля, можна назвати землянами. І ще подивимось, хто на кого дивиться. Чи ми на них, чи вони на нас. Сьогодні телевітамінки завітали в гості до Джунглі Парку. Ми принесли подарунки. Банан, яблука і навіть апельсин. Добрий день, діти. Радий бачити вас сьогодні на нашій виставці Джунглі Парк. Ви сьогодні наші гості. А можна погодувати ваших тваринок? Можна, звичайно, можна. Той, хто думає, що мавпочки, карликові ігрунки полюбляють тільки банани та апельсини, помиляються. Ці милі пустунки найбільше смакують смачними та поживними смугастими личинками з науковою назвою зофобас. І хрумають ними із задоволенням. Вмійте нагодувати усіх звірів ціла наука, бо у кожного свої смаколики. Хтось їсть щодня, а хтось раз на місяць, як, наприклад, тигровий пітон. Надіємось, що він сьогодні ситий та не з'їсть наших ведучих. А яких тваринок можна потримати в руках? Можна ящерку взяти, можна павука, змію можна взяти. Ух ти, це так класно! Усіх плазунів та земноводних, змій, ящерок, жаб, черепах, крокодилів вивчає зоологічна наука герпетологія. Герпетон, в перекладі з грецької, повзуча тварина. Спеціаліст-герпетолог має знати усі тонкощі життя амфібій. Про жаб, змій та ящерок часто згадують у міфах та легендах, казках та повір'ях. На жаль, у реальному житті їх лякаються, навіть якщо вони не отруйні. А це може коштувати тварині життя. Але чи дійсно земноводні та плазуни заслуговують такого ставлення з боку людини? Звісно ж, ні! Діти, саме такі тигрові пітони плазують у далекій Південній Азії. Там вони такі популярні, що місцеві жителі їх майже усіх з'їли, а зі шкіри зробили взуття та одяг. Катастрофа! Хто кого має боятися? Ух ти! Шкіра? Він зволожує? У світі існує понад 60 видів змій, що належать до родини пітонів. Змій не отруйні, таких як наш вужик, наприклад. Серед них є найбільша у світі змія – анаконда. Та не бійся! Не бійся! Не бійся! Наш тигровий пітон – альбінос, але як бачите, а жовтуватий. Можете потрогати змію. Він ріс до довжини 2 метри 5 років і ще продовжує рости. Важкий і теплий, зовсім не слизький і такий милий. Вона тяжка, важить кілограмів 5-6. Вона досить тепла і шкіра дуже приємна на дотик. Така мила змія, будучи голодна та плазуючи у справжніх джунглях, може і леопарда задушити у своїх обіймах. Що правда, то правда. Мої враження про змію – це вона дуже тяжка і дуже страшно. Оце так екземплярчик. Дракончик чи динозаврик? Не вгадали. Це ігуана з довгим гребенем та з такою борідкою. Вона, здається, десь загубила свої драконячі крила. Проте кіхтики залишились справді драконячі. Це південноамериканська ящерка, називається ігуана. Вони безпечні, дуже люблять грітись на сонці. Дядя Володя, а можна взяти цю ігуану потримати? Можна. Сім'я ігуан – це ящерки. Зустрітися з ігуаною на прогулянці зможуть ті, хто поїде мандрувати по західній півкулі землі. Існує 650 видів ігуан. 14 з них занесені до Червоної книги. Обережніше тримайте її, дітки! Ну дотик трошки гостровата і мокровато виглядає. А насправді вона суха і дуже гарна, до речі. Хочу на дракона. Ага, я хочу собі дракончика. А я знаю, я дивилася повчальне відео, що ігуани пішли від динозаврів. Можна сказати, це їх рідні. Ігуани досить розповсюджені ящерки, їх багато людей тримають вдома. В тераріумах для них потрібне спеціальне освітлення, мікроклімат. І потрібно деколи випускати, щоб вони на волі були, щоб могли вільно пересуватися. Черепахи. Ахи-ахи. Черепахи живуть як на суходолі, так і в воді. Як у прісній, так і в морській. І харчуються як овочами, фруктами та коренеплодами, так і черв'яками, личинками, рибою. А вік черепах може досягати 200 років. Кожна черепаха має симпатичний панцир, такий необхідний у разі небезпеки. Ховається туди черепаха разом з головою і ногами. Кожний щиток панциру росте самостійно і має річні кільця. Саме по ним і визначають вік тварини. Найнезвичайніша черепаха – африканський тріонікс. Виглядає як справжній прибулець, і панцир в неї м'який. Великий тріонікс – один з гігантів серед прісноводних черепах. Панцир таких черепах може бути довжиною до 90 см. Всі тріонікси є активні хижаки, харчуються рибою, молюсками, також водними членистоногами. Тріоніксом черепаху назвали, тому що вона має по 3 пальці на кожній лапі. А ще її назвисько «зла черепаха». Найкраще їй жити самотній, ні з ким не хоче дружити. У Джунглі Парку 16 видів черепах. Тебе як звати? Ця черепаха мата-мата. Найбільша черепаха грифова або черепаха танк. Ого, яка велика черепаха! А чому її назвали черепахою танком? Ця черепаха мешкає на басейні ріки Міссісіпі. Кінчик язика цієї черепахи нагадує черв'яка, тобто цим вона приваблює свою жертву. Назву черепаха танку вона отримала із-за того, що поверх її панцира є так, як шипи. Скажи, От з цією симпотяшкою можна товаришувати. Вона дуже важка. Панцир як камінь. В неї шкіра луската, але на дотик дуже м'яка. Ця черепаха живе в Південній Америці, трапляється як в саванах, так і в тропічних лісах. Це твердопанцирна черепаха. Зверху неї на панцирі тут такі як зубчики є. От, і колір неї такий нагадує колір вугілля, і з того отримала назву вугільна черепаха. Харчується вона різними рослинами, а також фруктами. Яка вона красива! Познайомимось ще з одним одинаком – хамелеоном. Ця ящерка дозволяє з собою поспілкуватися, та залюбки роздивляється світ на усі сторони одночасно. Такі в неї дивні очі. Повільний, він пересувається дуже обережно, своїми пальцями захватуючи гілки, а полює хамелеон за допомогою язика. Язик ящерки вистрілює на довжину тіла хамелеона, щоб швидко влапати або заязикати їжу. Бережіться мухи та таргани. Колір тваринки може швидко змінюватися від білого до помаранчевого, через жовтий та зелений, до пурпурного, темно-коричневого і чорного. Хамелеони дуже швидко рухають очима і тому бачать, і навіть ззаді себе. У них очі розвертаються на 360 градусів, тобто він одним оком може дивитися, який корм є жертва, а другим оком може дивитися, чи ніхто на нього не нападає. У мене дуже такі хороші враження, але він може впасти. Куди він лізе? Це дуже приємно на дотик, ніби масаж. А хто тут живе? Ого, павучки-здоров'ячки! Які вони пухнасті та химерні! Взяти на руки? Кому таке в голову прийшло? А треба. Кажуть, що якщо не робити різких рухів, павучище буде вести себе мирно та смирно. Така тваринка називається вогненогий птахоїд. Такі птахоїди не є отруйні. Вони мають 12 пар очей, які під різним кутом, тобто вони по всій окружності можуть бачити, що твориться. У всіх павуків є спереді два таких павуки, які називаються хеліцери. Цей вид павуків, мексиканський вогненогий павук, вони безпечні, їх рекомендується для початківців. Багато людей тримають їх вдома. Для того, щоб павук міг себе добре почувати, він має полювати. Хоча б раз на тиждень, але не на птахів. А це не так же і страшно. Якби назву давали у наш час, то, напевно, назвали б їх комахоїдами або павуками-велетнями. Просто вперше науковець побачив у 1804 році такого павука на пташці. От і залишилась назва – птахоїд. Це досить приємно, хоч і спочатку, думаю, трохи страшно, але так приємно. Реально приємно, він не страшний. Ой! Так. Ой, він приємний. Усіх тварин вивчає наука – зоологія. Назва «зоологія» складається з двох грецьких слів – «зоон» – тварина та «логус» – наука. Ця наука вивчає тварин та їх значення у природі та житті людини. А наука, яка вивчає людей, тварин та рослинний світ землі, називається біологія, від грецького слова «біоз» – життя. Наша планета Земля – жива планета. Це наш спільний дім. а найбільша відповідальність за збереження землі, усіх чудернацьких тварин, рослин, живої та неживої природи на нас, людях. Сьогодні світ потребує і твого захисту. Розкажи, будь ласка, як тебе звати і що тобі подобається? Мене звати Влад і мені дуже не подобається. Оце попугайки мені говорити та ось ця сова. І мені дуже не сподобалися черепахи. Я прийшов своєю сестричкою Єлизаветою. У нас від цієї виставки дуже багато вражень. Нам сподобалися черепахи, жаби. Ще були змії, павуки, ящерки. З вами були Телевітамінки. Телевітамінки завжди там, де цікаво, завжди там, де пригоди. Па-па! Ой!ทำไมถึงทำกับฉันได้